1935 році доля заносить Вертинського до Китаю. Спочатку, як і всюди, його супроводжує приголомшуючий успіх. У Шанхаї він вперше почав відчувати нестатки. Перед кожним концертом він викуповував з ломбарду свій фрак, а після виступу знову здавав його до наступного разу. Темнеет дорога приморского сада, желты до утра фонари. Я очень спокойный, но только не надо со мной о любви говорить. Жінок він любив, але тривалі стосунки не складалися із жодною. Вертинському 53 роки. Раптом на одному з концертів він зустрічає свою долю – Лідію Ціргвава, грузинкою князівського походження по батькові та сибірячкою по матері. Лідії – 19. Різниця у віці складала 34 роки. 2 роки тривало його залицяння до юної красуні. Він щодня писав їй листи. Поет і знавець жіночої душі, Вертинський у слові був настільки ж артистичний, як і у житті. Він писав їй: «Скільки б не було в моєму житті зустрічей, але щастя в мене ніколи не було. Щастя – це ви, і тільки ви. Щастя приходить із великим запізненням, коли людина вже перестає в нього вірити. Воно може з'явитися і зникнути. Навіщо вам думати про те, що було до вас, коли до вас нічого не було? Ви моя перша любов, маленький зеленокий янголе, що упав з неба в моє сумне життя. Перший і останній. Ви і тільки ви. Моя чудесна, світла дівчинка, моя наречена, моя любов». Встретились случайно где-то на концерте. То, что было прежде, умерло давно. Ласковые письма в голубом конверте. Это все забыто, все погребено. Коли майбутня теща дізналася, з ким зустрічається її донька, її гніву не було меж. Мало того, що Вертинський працює в шинку, так йому ще й за 50. Вона хотіла вберегти єдину доньку, бо сама рано овдовіла, тому що її чоловік був старший за неї, але ж не настільки, як Вертинський. Вона хотіла для Лідії нормального життя, подалі від російської еміграції. Мріяла, щоб донька вийшла заміж за англійця чи за американця і виїхала з Шанхая. Незважаючи на скандали, закохані побралися. 26 травня 1942 року вони обвінчалися у православному храмі. Лідія створила для чоловіка справжній родинний затишок і подарувала щастя батьківства, народивши донечку. Щоб прогодувати родину, артистові доводилося давати по 2 концерти на день. Йому взагалі довелося продати костюм П'єро. 1943 року сталося те, про що Вертинський мріяв так довго. Йому дозволили повернутися на батьківщину. Йому двічі відмовляли і тільки на 3-й раз дали згоду. Сталін мав платівки з піснями Вертинського і часто слухав їх. Даючи згоду на повернення артиста, він сказав: «Хай співає». Скоро день начнется и конец ночам, и душа вернется к милым берегам. Птицей, что устала петь в чужом краю, и, вернувшись, вдруг узнала родину свою.
Вертинський приїхав до Москви у листопаді 1943 року з дружиною, тещею і 3-місячною дочкою Маріанною. А через рік народилася друга дочка Анастасія. И теперь с новым смыслом и целью я, как птица, гнездо свое вью, и порою над их колыбелью сам себе удивленно пою. Доченьки, доченьки, доченьки мои, где же вы, мои ноченьки, где вы, соловьи? З еміграції він приїхав практично без грошей, тому у 55 років довелося починати нове життя. Щоб встановити співакові ставку артистичного гонорару, його запросили на тарифікаційну комісію і почали з'ясовувати, чи немає в нього яких-небудь нагород за його творчу діяльність. Але на всі запитання Вертинський відповідав: на жаль, немає, окрім світового імені. Йому довелося починати все спочатку, але тепер він гастролював рідною країною – від Сибіру до Середньої Азії, давав по 24 концерти на місяць. Один з парадоксів долі Вертинського. У 1951 році він став лауреатом Сталінської премії. Але не за свої пісні, а за епізодичну роль у фільмі «Змова приречених», де він зіграв кардинала Бірнча. І це на тлі переслідувань Зощенка і Ахматової. Пізніше все це стало приводом для розмов про те, що Вертинський був радянським шпигуном. Да, но что есть истина, господин кардинал? Любовь к ближнему, любовь к угнетенным толпою к истине. Кардинал, зачем вам заниматься политикой? И так уж коммунисты говорят, что вы глава заговора. Берегитесь. Мой панцирь вера Вера? А что? в тот социализм, который утверждает личность и отрицает толпу. Толпу, готовую поглотить цивилизованный мир. И теперь, перед лицом коммунизма, нам пришла пора найти какое-то взаимопонимание и единство. У 1956 році він писав дружині: Дуже важко жити в нашій країні. Якби мене не тримала думка про тебе і дітей, я давно б отруївся чи застрелився. Олександр Миколайович зрозумів, що накоїв його П'єро, у яку страшну країну привіз свою родину. Але було дуже пізно. Він не міг дивитися їм в очі. І він утікає. Утікає на гастролі. П'єро завжди біжить. За кілька років до смерті доля привела Вертинського у рідне місто – місто його дитинства. На кіностудії Довженка він знявся у 2 фільмах. У начерках своєї промови до прем'єри фільму «Полум'я гніву» він написав: Мої дорогі кияни, сьогодні мені хочеться сказати вам про те, що не має прямого стосунку до цього фільму. Річ у тому, що я українець за народженням і до того ж киянин. Я виріс на берегах Дніпра на цій багатій, привільній, квітучій землі, рівної котрій немає у світі. Кожен камінь цього міста я знаю. Кожен каштан був при мені ще юнаком, а тепер він високий, кучерявий, розлогий красень чоловік. І в гілках його співають солов'ї. Зовсім не важливо, як я зіграв свою роль в цьому фільмі. Не мені про це судити, але важливо те, що я зіграв її українською мовою. І так хочеться залишитися тут назавжди, коротати вік. Свою концертну діяльність Вертинський не випадково називав самоспаленням. Адже щоб забезпечити сім'ї відносно пристойне існування, він працював невтомно, до знемоги, до останнього дня і помер зненацька на гастролях у Ленінграді 21 травня 1957 року на 68-му році життя. Сумний П'єро не любив цього міста, наче відчував, що тут він зустріне свій останній день. Обидві його дочки, Маріанна і Анастасія, теж стали акторками. Хоча Олександр Вертинський цього не хотів, бо вважав, що акторський хліб занадто важкий.
Лідія Вертинська, овдовівши у 34 роки, заміж більше не виходила, хоча пропозиції були, бо кого ж вона могла порівняти з Олександром Миколаєвичем. Після смерті чоловіка, щоб забезпечити родину, вона продавала свої естампи і пейзажі, а також знімалася в кіно. Вона дебютувала у ролі казкового птаха Фенікса у фільмі «Садко» і залишилася у сприйнятті радянських людей екзотичним птахом Феніксом, якого завіз до Росії заморський гість. Його слова «Після моєї смерті будеш любити мене ще більше» виправдалися цілком. Сумний П'єро пішов. Залишилися його книги, вірші, пісні, схожі на дивний фантастичний візерунок, сплетений справжнім майстром. І голос на платівках, неперевершений голос Вертинського, який проникає до самого серця. Но дни бегут, как уходит весной вода. Дни бегут, унося за собой года. Время лечит людей, и от всех этих дней остается тоска одна. Ты со мною всегда, она